віддамо шану, дань цій величній людині, нашому пророку, який перекидає своє зерно, про це саме вистава. Франко підхоплює цей дух, потім Леся Українка, потім Ольжич, потім Плужник, потім Клен, потім Стус, потім Тарас Мельничук і наші сучасники. Тобто це говорить про те, що дух Тараса живе і в цьому є сила. Сьогодні на день народження Тараса Григоровича Шевченка буде показана вистава-сповідь «Не промовчи Шевченка у собі». Для нас це знакова робота, тому що в 2014 році ми за неї на міжнародному театральному конкурсі «Людина граюча» в Миколаєві отримали гран-прі. Вони приводять з собою своїх онуків, своїх, можливо, дітей. І це такий родинний, гарний, красивий формат. Це вже проводимо моє 5-й місяць. Безкоштовно, це благодійний проєкт. Зальчик розрахований на 70 чоловік, це камерний такий театрик. Але і набивається людей, як кажуть, такий театр стає вагітним, як ми кажемо. От. Взагалі я от хотів би, щоб хто чує, бачить мене, можливо, завітали на цей такий проєкт і побачили. Просто побачили, як потрібно їм оця теплота, оця повага до них.